якщо вони працювали. 7 мільярдів 393 мільйони гривень Закарпаття спрямувало до державного бюджету за 5 місяців 2023 року. Приріст складає 195% у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Основні надходження забезпечили податкова та митна служби краю. Податковими органами мобілізовано до державного бюджету 2 мільярди 348 мільйонів, митницею 5 мільярдів 247 мільйонів гривень. Відповідно, і тут є у нас темп приросту до минулого року, відповідно, по податковій службі 130%, по митниці 254%. У обласний бюджет мобілізовано цьогоріч майже 673 мільйони гривень. Приріст на рівні понад 140%. Виконання плану складає 109%. Долучилися до наповнення скарбнички краю усі 64 громади. 55 з них виконали план. Приріст мають 60 громад. Лише 4 отримали менше надходжень, ніж минулоріч. Загальний приріст надходжень до місцевих бюджетів у січні-травні по державі склав 24%. І 0,8%. Я вам казав, що у нас по області цей приріст склав 144%. Приріст по надходженню по податку на доходи фізичних осіб, чому ми його завжди окремо виділяємо, ми розуміємо, що податок на доходи фізичних осіб по державі приріст по ПДФО склав 27,1%. По нашій області також приріст по ПДФО складає 44%. Значну частину надходжень складають податки на доходи, зокрема і військових, а також від бізнесу, в тому числі і від релокованих підприємств, а це 15% від податкових платежів. Окремо зупинилися на підтримці Збройних сил України бюджетами краю. За 5 місяців передбачено в бюджетах, тобто вже проголосовано 431 мільйон гривень на підтримку військових. Фактично вже військовим перераховано 270 мільйонів за 5 місяців цього року. Це мова йде про всі 64 територіальні бюджети і, відповідно, обласний бюджет. Проаналізували також і доходи загального фонду на чисельність населення. Якщо рік тому доходи на душу населення складали 2052 гривні, то зараз 2967 гривень, тобто приріст 144%. Загалом, попри ситуацію в країні через воєнні дії, каже Василь Іванчо, Закарпаття демонструє економічний розвиток і тенденцію треба зберегти.